Вітаю, друзі. Знаєте, я завжди з дуже великою недовірою ставлюся до всіх слів Зеленського і завжди їх перевіряю. Тому, коли він анонсував 10-річну угоду про співпрацю з 11 країнами і про експорт, і спільне виробництво зброї, я вирішив трохи розібратися. Коли він ще додав, що Україна розширює співробітництво з країнами ЄС і Кавказу, от тут мені все стало зрозуміло. Поясню, про що йде мова. Я поговорив з деякими представниками країн Кавказу, і що я можу казати? На Кавказі виключно 3 країни. Так, 3 країни – це Грузія, Вірменія і Азербайджан. З Грузією у Зеленського такі стосунки, де й саме зараз влада Грузії так відноситься до нас, що з ними нічого зробити неможливо. Це перше. Друге. А Вірменія. У Вірменії нема власного такого ПК або чогось такого, щоб можна було б використовувати. Тому теж не зайшло. Азербайджан. Тут взагалі дуже легко. Я поговорив з деякими високопосадовцями і військовими, які мені пояснили. Зеленський дійсно пропонував дрони, але ж коли розібралися, сказали, це китайські дрони, в них тільки назва українська, деякі прошивки і в деяких корпуси ще українські, але все інше китайське. Тому не дуже цікаво. А Зеленський хоче в обмін на це правильно. Або паливо, або нафту, або що завгодно, бо потрібно. Тому цікаво, з якими ж країнами він співпрацює, якщо жодна з 3 не співпрацює з ним. Хоча, може, це з тих джерел інформації в нього, які надали йому інформацію, що 3000 ракет буде до кінця 25-го року, а Татаров вбивав чеченців на початку повномасштабного вторгнення в Києві. Але, знаєте, все це маячня. Тому що Зеленський і далі системно руйнує відносини України з дружніми країнами. Зараз вже з Естонією. Здається, що Саумен знову допіздюкався і зміг зіпсувати відносини з Естонією, і це не перебільшення. Про це вже пишуть і естонські ЗМІ, і європейські. Про це вже політики в Естонії говорять. Естонські посадовці розкритикували заяву Зеленського про мобілізацію в РФ з метою підготовки до нападу на країни Балтії. Ще раз, увага! Слова Зеленського, що в Росії відбувається мобілізація з метою нападу на Естонію або країни Балтії, виявилися брехнею. Те, що Путін хоче напасти на Естонію і заволодіти Естонією, Литвою, Латвією, всі розуміють. Але слова про мобілізацію брехня і навіщо він їх вкинув, в Естонії не знають. Фактично, вони звинуватили Зеленського у брехні у власних інтересах. Естонці вважають неправдивою, і це офіційна інформація, неправдивою заяву президента України Володимира Зеленського про те, що Росія готує мобілізацію для нападу на країни Балтії. Там вважають, що в такий спосіб український лідер послаблює довіру до 5-ї статті НАТО з якоюсь власною метою. Та не сприяє ця заява співпраці Естонії з Україною. Ще Естонії посратися зміг. Браво, Володимир Олександрович, браво! Тим більше, що європейські розвідки, і це знову публічно заявили і естонці, не підтверджують інформацію, озвучену Зеленським. Про це пише навіть зараз естонський мовник ЄРР, який цитує заяви естонських посадовців. Міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахна сказав, що Україна вже неодноразово вказувала на загрозу нападу Росії на Естонію та інші країни. Однак такі заяви не відповідають оцінці естонської розвідки. Більше того, експерти кажуть, що прямого вторгнення не буде. Не може зараз Росія, бо немає в них ані ресурсів, ані можливостей. А про гібридну війну, так вона не зупиняється на жодну мить. Критику в бік Зеленського, але більш жорстку, висловив голова комітету закордонних справ естонського парламенту Марко Міхельсон. Він теж сказав, що такі заяви від України лунають вже не вперше. Вони знають про бажання Росії напасти, але ніякої мобілізації не відбувається, і більше того, розвідка Естонії, також спецслужба КАПО, яка дуже активно працює в цьому напрямку, підтверджує: ні, немає планів ані в короткостроковій перспективі, ані там в найближчому майбутньому у Путіна мобілізувати когось для нападу на Естонію. Що каже
пан Мікельсон, наче погрожують у бік Європи. Мовляв, дивіться, якщо ми, це про Зеленського, якщо ми в якийсь спосіб опинимось у слабшій позиції або програємо, то наступною будете ви, передусім країни Балтії. Це, звісно, неприємно і, безумовно, підживлює російський наратив про те, що ми сторона переможець. Ми наступаємо, а ви відступаєте і програєте. Питання, навіщо Зеленський фактично підіграє російській пропаганді? Що він робить? Він взагалі розуміє наслідки? Коли міністр оборони Норвегії, якщо не помиляюсь, каже, що можуть бути провокації в Балтійському морі, то всі розуміють, про що йде мова. Про перерубання кабелів, про використання гібридних форм. Про це. Але ще раз, мобілізація не відбувається для того, щоб нападати на Естонію. Але Зеленський замість того, щоб вирішувати власні проблеми, чомусь апелює до естонців і викликає цим вже не роздратування, а відверту огиду. Декілька естонських політиків кажуть, що варто, мабуть, переглянути співпрацю з Україною, щоб трохи виховати нашого президента. Як виховав його Петер Мадяр, коли підтримав Орбана в питанні, що погрози в бік будь-якого президента або очільника країни в Євросоюзі повинна каратися негайно. І тоді Володимир Олександрович засунув собі свій язик, собі ж у дупу. Це нормальна ситуація. Таке виховання, мабуть, він розуміє. Але ж цей бидлостиль, коли тобі декілька разів вже кажуть, ну ти несеш маячню, як, до речі, кажуть, це і азербайджанці, і інші, то може якось прикрутити це? Хоча, може, він чує якісь голоси, тоді треба до лікаря. І питання, в результаті чого він чує ці голоси. Може, хтось труїть нашого президента, треба розібратися. Бо адекватна людина вже б зрозуміла, про що йде мова. Більше того, Мікельсон вважає, що якщо серйозна загроза існує, то союзники, якщо Україна вважається союзником Естонії, повинна обмінюватись інформацією, повідомленням між собою, а не робити гучні заяви через медіа. Він це теж заявив. Але він забуває, у нас не президент, у нас шоумен, який хоче постійно привертати увагу, робити гучні заяви, хоче овації і щоб реготали над його жартами. Історію про Пуза і Орбана пам'ятають всі. Наслідки, які ми отримали через це, теж пам'ятає, але Україна і відчуває на собі. Слова Зеленського про можливу мобілізацію в Росії з метою нападу на країни Балтії в Естонії, в Литві, Латвії вважаються брехнею і недружньою поведінкою. Хтось здивований результатами балабольства нашого шоумена. Єдине запитання, скільки ж країн залишиться більш-менш хоч дружних стосунках з Україною після того, як закінчиться його каденція? Бо мені здається, з кожним днем таких країн стає все менше і менше. І в мемуарах Столтенберга непогана була така ремарка на цю історію, що попри те, що Байден посміхався і обіймався з Зеленським, він називав його pain in the ass, біль в сраці. І дуже, ну скажімо так, некоректно висловлювався в бік розумових здібностей нашого президента і взагалі його розуміння, що відбувається. Заява, яка зараз лунає з боку естонців, навпаки, дуже коректна, хоч і прямо вказує на брехню президента. Тож, може, хтось зможе виховати президента чи звернутися з ним до лікарів, бо, може, і вправду травлять нашого гаранта Конституції, який порушував Конституцію вже неодноразово. Напишіть в коментарях ваше припущення, через що він це заявляє, чому він постійно несе цю маячню і чому він сварить нас зі всіма сусідами і друзями. Бо мені здається, це вже не збіг обставин. Дякую, що дивилися, дякую, що підписались, поставили вподобайки і прокоментували. Окремо подяка за те, що ви підписуєтесь і радите цей канал своїм друзям, знайомим, колегам, сусідам, родичам. Це важливо. Дякую. Але окремо подяка ще раз за те, що ви підтримуєте ЗСУ. Донатите на ЗСУ, приєднуйте до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка залишається гарантом того, що Україна є майбутнє. Тож гуртуємось навколо потреб інтересів ЗСУ, щоб у України залишалось гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па.